Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас наступна бандероль з аукціону Violetti. Зараз разом з вами розпакуємо. Ось, подивимося, що у нас тут цікаве прийшло. В принципі, я вже знаю, я цю річ замовляв. Я знаю, ціна на неї смішна. В описі буде посилання на даний лот. Ціна така і упаковка, не заморачувалися, не коробочка, нічого. Відбувається на пошкоду. Старий альбом з листівками. О, такий ось альбом з листівками. Зараз вам переглянемо. Так, це у нас Алла Пугачова. Нічого цікавого. І у нас тут ось листівки з казок. Бетренько продивимось, вирізки з різних газет. Що було, звісно, не знаю, ну ось такі ось у нас. Рождіння, кстати, така старана листівка. Ну, зараз так швидко бігло, подивимося, в принципі, всі листівки із казок. Ось. Що якась китайська скаже? Лі Мубай Спі. Китайська. А в мене, може, і монгольська. Не знаю. Листівка з Новим роком. Тараж 2 мільйона. Це потім я все переглянув. Багато листівок. Ось, ну, зараз ми так бігло. Це все у нас Монголія чи Китай. Ван Ень Шин. Листівки з котятами цікаві. Листівки чи якісь вирізки. Якісь листівки на щось заклеїлось. Не знаю, буду потім розглядати, дивитися. Це варто цікава листівка. З праздником. Якщо більш буде цікаве. Більш такий цікавий. І це, кстати, буде цікаво вам більше детальніше, пишіть в коментарях. Ось знімо окремо відео, бо це так бігло з різних мультиків. Ну, чудово, мені подобається. Якась листівка. Це другий рік. Рождіння, в Італії дуже багато. Ось фото листівки по Італії. Ну, цікавий альбомчик. Ціна, я ще раз скажу, смішна. В кінці самого альбому скажу, а хто хоче раніше, то посилання переходьте, дивіться. Актери. Ну і все. Ну що ж, кого буде цікаве, пишіть в коментарях, знімо більш детальніше відео. На цьому наші
короткий огляд розпаковка завершується. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І всім дякую і до побачення.